Афанасівну, ну, мер Одеси вітає з Днем соцпрацівника. У свої 67 жінка доглядає за 11 немічними та одинокими пенсіонерами, яким понад 80 років. Раніше жінка була медсестрою. Коли вийшла на пенсію, відчула, що має сили та енергію працювати далі. Розуміючи всю складність сфери, її обрала свідомо. У професії вже 10 років. Я дуже люблю от старих людей. И бездомных собак, потому что у них глаза одинаковые, настолько тоскливые, там столько, а когда ты делаешь им что-то хорошее, там столько благодарности, что ты понимаешь, что ты правильно выбрал эту профессию. Щодня Любов Афанасівна курсує від Крижанівки до Марсельської, відвідуючи мінімум 5 людей. Жінка розносить продукти, комусь готує, прибирає оселі, оплачує комунальні, купує медикаменти. Я розумію, що я їм потрібна, я розумію, що я їм допомагаю, тому мені легше, мене це підтримує, тому що вони чекають мене, вони мене чекають, розумієте, постійно. Если где-то задержишь, мне же звонят, говорят, ты где там задержалась? Они хотят поговорить со мной, не только, чтобы я им там что-то сделала. Часто густо соцпрацівники становляться справжньою сім'єю для своїх підопічних. Вони єдині, на кого пенсіонери можуть розраховувати. Що найскладніше в соціальній роботі – це вислухати. Не сходити на базар, не поубирати, не принести продукти, а іменно слухати. Слушать и оказывать помощь. Для многих людей, которые остались одни, наши сотрудники становятся второй семьей. И социальные рабочие их воспринимают как свою семью. Підтримка літніх та одиноких людей, багатодітних сімей, допомога жінкам та дітям постраждалих від домашнього насильства – це головні напрямки роботи міста. У кожного із вас не менше проблем вдома, в сім'ях, да і житейских проблем не меньше. Но вас хватает и на ваше решение ваших проблем, еще и оказывать помощь тем, кто в них нуждается. Спасибо вам огромное за это. А тим часом зараз зарплатня соцпрацівника без надбавок становить всього 4700 гривень. 15% доплачують за шкідливі умови праці, 20% – за роботу з тяжкохворими, до 50% – за складність і напругу в роботі. І 30% становить ковідна надбавка, яку оплачує місто щомісячно. Так, у Миколаєві така доплата була одноразовою. От і виходить, що загалом напрочуть морально складна робота, але дуже важлива для нашого суспільства, оцінюється не більш ніж у 10 000 гривень. Вікторія Сенько, Андрій Колодій, Медіа Ай.